Мешканці вулиці Космонавтів, що в мікрорайоні Шипка у Мукачеві, вже не один рік скаржаться на проблеми із водопостачанням. Не лише не постійне водопостачання, а й старі зношені труби до військової частини. Проблема з водопостачанням дуже серйозна в нас, тому що дуже часті пориви труб є. Труби воду виключають, труби старі, вода тече, ну, ужасна, ржава. Тобто ми міняємо фільтри буквально 2 рази в тиждень, ми мусимо міняти фільтра, тому що вони забиваються, навіть не тече. Часом така, як кава, рижа. Бувають і такі у нас фільтри, летять дуже швидко. Ну, рятуємось, возимо з джерел, рятуємось, хто як може, купуємо. Через постійні пориви на мережі часто тут просто вимикають воду, інколи навіть без попередження. І усувати ці проблеми жителям мікрорайону доводиться власними силами, навіть без спецтехніки. Коли виключають воду, діти маленькі, у мене 3 діточок, і вони всі маленькі. І тим більше навіть взяти цю ситуацію, що у нас карантин, і ми не можемо не помити руки, не умитися, нічого, тому що коли там стаєш щось готуєш, чи стаєш щось там миєш, вода, ну, ніхто не попереджує, що вона буде виключитися. Вона раз виключилася і все. Я дуже вдячна нашим чоловікам, які і в зной, і в морози копають ями, вишукують пориви. Вони молодці, але це все вручну, без екскаваторів, тому що техніки в ЗЦРС абсолютно немає, а проблеми, пориви у нас трапляються дуже часто. Неодноразово міська влада обіцяла допомогти у вирішенні цієї проблеми. Були обіцянки і про цілодобово, і все було, і воду нам мали, обіцяли провести, щось думати, але нічого на цьому все. Обратно ж все б'ють на те, що земля не наша. Зверталися ми до водоканалу і до міської влади зверталися, і кругом зверталися. Кругом обіцянки і більш нічого, ніяких таких конкретних від них якихось рішень, ну, немає. Дійсно, міська влада пояснює свою бездіяльність тим, що земля, на якій розташований мікрорайон, не знаходиться на балансі міста. У нас водопровід дуже старий. Можливості за воду відповідає ЗЦРС, хоча платимо ми міському водоканалу. Тут питання якесь двояке, я не знаю, хто би насправді мав відповідати. Нещодавно ініціатива вже кликала прес-служби. Розмовляли і з начальником ЗЦРС, і з начальником водоканалу, але якось, в принципі, до спільної думки не дійшли, тому що ми не передані місту, і водоканал за нас не відповідає, ну, а ЗЦРС просто не має можливості ні технічної, ні фінансової витягувати цю ситуацію. Постає питання, хто ж може і, найголовніше, хто повинен допомогти жителям мікрорайону? Цей район став районом відчуження міської влади вже роки. Такі елементарні нюанси, які стосуються життєдіяльності, якогось балансу того ж бюджету, який виділяється на другі райони, тут взагалі нічого немає. Якість води залишається, як завжди, на тому ж рівні, що було також сказано. Система водопостачання взагалі в підвішеному стані. ЗЦРС не знає, водоканал получає гроші, теж нічого не знає. А люди сидять, і люди без води, без якісної води. Тут є також маленькі діти, які не можуть просто мамі покупати дитину, бо навіть прокипятивши воду, вибачте, це виходить не вода, а кава. Тож варто сподіватися, влада все ж дослухається до проблем мукачевців і допоможе у вирішенні надважливого питання.